Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми з вами продовжуємо великопісні читання книги «Буття» та книги «Притч Соломона». Починаємо з книги «Буття». Ось житіє Ноя. Ной був чоловіком праведним і непорочним у роді своєму. Ной ходив перед Богом. Ной породив трьох синів – Сима, Хама і Яфета. Але земля розбестилася перед лицем Божим і наповнилася земля злодіяннями. І споглянув Господь Бог на землю, і ось вона розбещена, тому що всяка плоть спотворила шлях свій на землі. І сказав Господь Бог Ною: «Кінець усякій плоті прийшов перед лицем моїм, тому що земля наповнилася від них злодіяннями. І ось я знищу їх з землі. Зроби собі ковчег з дерева гофер, відділення зроби в ковчезі і обсмоли його смолою всередині і зовні. І зроби його так: довжина ковчега 300 ліктів, ширина його 50 ліктів, а висота його 30 ліктів. І зроби отвір у ковчезі і в лікоть зведи його вгорі. І двері в ковчег зроби з боку його, влаштуй у ньому нижнє, друге і третє житло. І ось я наведу на землю потоп водний, щоб винищити всяку плоть, у якій є дух життя, під небесами, усе, що є на землі, позбудеться життя. Але з тобою я укладу завіт мій, і війдеш у ковчег тих, і сини твої, і дружина твоя, і дружини синів твоїх з тобою. Введи також у ковчег з усякої худоби, із усіх плазунів, із усіх тварин, і від усякої плоті по парі, щоб вони залишилися з тобою живими, чоловічої статі і жіночої, нехай вони будуть. З усіх птахів зародом їх, із усієї худоби зародом її, із усіх плазунів на землі зародом їх, із усіх по парі війдуть до тебе, щоб залишилися живими з тобою, чоловічої статі і жіночої. Ти ж візьми собі всякої їжі, яку споживають, і збери до себе, і буде вона для тебе і для них споживою. І зробив Ной усе, як повелів йому Господь Бог, так він і зробив. І переходимо до книги притч. Чи не премудрість взиває, і чи не розум підносить голос свій? Вона стає на підвищених місцях, при шляху, на роздоріжжях. Вона взиває біля воріт при вході в місто, біля входу в двері. До вас, люди, взиваю я, і до синів людських голос мій. Навчіться нерозумні розсудливості і дурні розуму. Слухайте тому, що я буду говорити важливо, і слова в уст моїх правда, бо істину промовить язик мій, і нечестя мерзота для вуст моїх. Усі слова в уст моїх справедливі, немає у них підступу і лукавства, усі вони ясні для розумного і справедливі для тих, що здобули знання. Прийміть учення моє, а не срібло, краще знання, ніж добірне золото, тому що мудрість краще за перли, і ніщо з бажаного не зрівняється з нею. Я премудрість живу з розумом і шукаю розсудливого знання. Страх Господній ненавидіти зло, гордість і зарозумілість, і злопуть, і підступні вуста я ненавиджу. У мене рада і правда, я розум, у мене сила. Мною царі царюють, і володарі узаконюють правду. Мною керуються начальники і вельможі, і усі судді землі. Тих, хто любить мене, я люблю, і ті, що шукають мене, знайдуть мене. Багатство і слава у мене, скарб, що не гине, і правда, плоди мої краще за золото, і золото найчастіше, і користі від мене більше, ніж від добірного срібла. Я ходжу шляхом правди, стежками правосуддя, щоб доставити тим, хто любить мене, істинне благо, і скарбниці їхні я наповнюю. Коли я звіщу те, що буває щодня, то не забуду перелічити те, що від віку». На цьому це все. Бажаю вам Божого благословіння. До зустрічі вечором.